Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ви не повірите, ми зараз будемо говорити про те, про що мріють зараз українці, а про що можна мріяти, як не про перемогу і про нову сучасну марку. Насправді вона облетіла вже весь світ, і новий наклад марки «Руський корабль все» був надрукований у розмірі 5 мільйонів примірників. І вчора у всіх містах України, де це можливо, стояли люди в черзі, аби придбати цю марку. Чому вона настільки популярна? Якою буде третя марка? Ну, можливо, і четверта. Ну, і зрештою, за скільки продали найдорожче цю нашу українську марку для філателістів? Про це не тільки маємо нагоду наживо в нашому ефірі розпитати в Івана Люсака. Він керівник Волинської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» в нашій області. Мої вітання вам, пане Іване. Слава Україні, пані Ірина, шановні телеглядачі. Героям слава. На продовження наша традиційна відповідь одразу про вчорашню марку. Яким був ажіотаж? Чи стільки ж багато людей прийшло, як на першу марку, коли було спецпогашення, «Руський корабль», який йшов в відповідному напрямку? Вчорашня марка «Руський корабль» все, і, можливо, навіть і покажемо її. Так, вчора вся Україна відзначала День морської піхоти. І так символічно склалося, що було 40-й день з дня, коли Збройні сили України потопили флагман російського флоту крейсер «Москва». Враховуючи ці події, «Укрпошта» теж долучилась і ввела в обіг дві нових поштових марки. Це марки «Руський воєнний корабль», все, «Смерть ворогам», номіналом «F» для пересилання кореспонденції по Україні. І «Руський корабль» – все, слава нації, номіналом W для пересилання кореспонденції за кордоном. Скільки було ось тих і тих марок, от максимум надруковано в Україні? Тому що перша марка була, ось, наскільки я пригадую, 1 мільйон примірників. Так, тираж першого випуску був 1 мільйон, другий випуск він більший, але він в декілька етапів виходить. Марка F, тираж буде 3 мільйони примірників, W – 2 мільйони примірників. Загальний тираж – 5 мільйонів. Тобто я собі так уявляю, що там, де є в нас маркування W, не плутаємо з літерою V, а W, тому що це є наша українська така позиція, розійдеться 3 мільйонами примірників по світу. Правильно? Тобто цей мільйонами, так. 2 мільйонами примірників. Цей конверт зможе побачити 2 мільйони людей, які отримають лист з такою маркою. Правильно я собі уявляю? Ну і хтось взагалі збереже її для себе, можливо, в якихось колекціях. Марки і одного, і другого номіналу користуються попитом у всьому світі. Якщо бути відвертим, це символ боротьби українців з російською агресією, в російській війні. І, відповідно, дуже користується попитом дуже багато країн світу, і дуже багато людей підтримують Україну у цій боротьбі. І кожен хоче собі мати таку частинку історії, на пам'ять залишити, і якраз українська поштова марка стала таким символом. Але ось, до речі, от ви кажете, кожен хоче. Це стосується філателістів, які професійно збирають марки, чи стосується загалом ось людей, які нині підтримують українців? Це стало таким, знаєте, от я маю марку, і це сьогодні так ніби як прояв підтримки Україні. В першу чергу це підтримка України. Тобто люди, які долучились, підтримують Україну, кожен по-різному, але кожен бажає от собі мати в колекцію для історії, для пам'яті марку. Ну і таке враження, що кількість філателістів у нас теж в країні значно зросла, і з кожним днем їх все більше і більше. Ми покажемо зараз марки, як вони виглядають у вашому збірнику. Ви якраз їх принесли з маркуванням «Укрпошти». Це вже нова чи попередня теж є? Повернемо її до глядачів. Це друга серія. Розвернемо її ось так. Тобто тут є із конвертом зі спецпогашенням, правильно? Так. Тут у нас є марковані аркуші. На маркованому аркуші у нас розміщено 3 марки і 3 купона. Іде комплектом. Зверху ми бачимо маркований аркуш W і знизу маркований аркуш F для присилання по Україні і за кордоном відповідно. Це поштова картка і поштовий конверт з спецпогашенням, з відповідним кораблем, який дійшов у своєму напрямку. Я от хочу запитати, вчора, впродовж дня і сьогодні, скільки можна максимум купити аркушів?
по Україні і за кордоном? Скільки даєте в одні руки? Для того, щоб задовільнити максимальну кількість бажаючих, ми ввели обмеження і по два аркуша в одні руки. Крім двох аркушів, відповідних номіналів можна придбати 5 конвертів і 5 карток. Скільки вчора було охочих, пане Іване? Тому що черга була, ще до 14-ї години збиралися люди, і у вас там навіть були поважні гості. Взагалі бажаючих дуже багато. Вчора шалений ажіотаж був по всій Україні, у всіх обласних центрах. Марки ми реалізовуємо в 1500 відділень Укрпошти. Можна придбати марки. Це по Україні, ви кажете? По Україні, так. 1500 відділень. А в нас в області? 141 відділення. Ось, 141 відділення. Тобто так. Люди зі всіх куточків нашого краю можуть купити марку в своїх відділеннях. Звичайно. З таким же самим обмеженням, правильно? Так, так. Де, можливо, ділилися працівники Укрпошти? Де було вчора максимум скупчень? Можливо, в якихось віддалених і поліських районах? І, знову ж таки, туди десь на Горохівщину, мою рідну, ближче? Що взагалі, вчора стартував, у нас було спецпогашення, був випущений спеціальний штемпель у вигляді відповідного корабля. Погашення у нас відбувалось 12:30 за адресою центрального відділення, Кривий вал, 19. І після погашення розпочався продаж в 14:00, він стартував в місті Луцьк по всьому відділенню і сьогодні продовжився вже по відділенням районним по області. А сьогодні саме, вчора, до кінцевого споживача вдалося усіх задовольнити, бо в Києві навіть дехто записувався чергу. От я слухала виступ пана Смілянського, він казав, ми взяли там ось 5 тисяч людей в чергу і будемо видавати їм ті, що залишилися марки. Що було в нас по завершенню робочого дня вчора? Вчора всі, хто до нас звернувся на центральне відділення, це більше 1500 чоловік, у нас отримали бажані марки. Хто не встиг вчора їх придбати, записались на список, сьогодні ми всі дооформили. На момент з першої партії ми реалізували вже на сьогоднішній день всі марки. Наступну партію ми очікуємо отримати в п'ятницю і 27 травня, відповідно, продовжимо реалізацію. В п'ятницю чекайте, хто, можливо, не придбав марку, в п'ятницю можна приходити так, на відділення, аби купувати історичну марку «Руський корабль все». Все, я так нагадую, тому що це вже, знаєте, потопили, тому і є така назва. От ви говорили до початку ефіру, про відкриємо таємницю, скільки найдорожче заплатив користувач за марку? От зараз ми почуємо відповідь, пане Іване. Так, дана марка як символ якби боротьби і перемоги майбутньої Укрпошти, вона користується попитом і зрозуміло, що її продають як і на іноземних майданчиках, так і на, в Україні. Був акціон на Прозору, він був відкритий, публічний, мали можливість приймати всі участь бажаючі, він був благодійним. Всі кошти, які зароблені на аукціоні, перераховані на Збройні Сили України для підтримки. І ставка максимальна, яка перемогла, була 5 мільйонів гривень. Ось, і всі кошти перераховані, так, були з цього рахунку на Збройні Сили України. А ось за кордоном, дехто писав на сайтах, і по 2 тисячі доларів стартували продажі. Ну, це зрозуміло, хтось купив і вже продавав на іноземних сайтах. Ви бачили такі ставки? Ставки різні. Тобто, і навіть більше. Ну, це, ми на це не впливаємо, тобто ціна в Укрпошти є фіксована, от, а далі люди вже заробляють, зробили бізнес на цій українській марці, як бачимо. Я розраховую, що основна маса, скажімо, ці кошти спрямовує для підтримки України, для підтримки Збройних Сил, і вони йдуть на як благодійність. Ви знаєте, все ж таки, щоб ми знали трішки більше історію за острів Зміїний, за хлопця, якого вже знаємо, випустили з полону, який зображений на цій марці. Ми теж знаємо про 14 квітня, потоплення корабля знаємо, а хто автор ескізу, хто намалював цю марку, хто за неї проголосував, тому що все ж таки від цього теж залежить дуже багато. Ось вона жовто-блакитна, на ній наш військовий з відповідним вказівником, куди потрібно йти всій російській армії, не тільки цьому кораблю. Хто був? Взагалі, коли планували випуск марки, це був конкурс. Конкурс був народний, і близько більше 500 художників запропонували свої роботи як ескіз для даної марки. Також було народне голосування, і в народному голосуванні в соцмережах перемогла картина автора Бориса Грох. Він народився і виріс в Криму. І коли почалася окупація в 2014 році, він покинув територію Криму, приїхав в Київ, зараз проживає у Львові. І при початку війни 24 лютого, буквально за декілька днів, він намалював картину,
яка завдяки народному голосуванню стала ескізом і стала маркою. Тобто це насправді полотно, я так розумію, це картина. Так, так. Це витвір мистецтва, це, який став популярним. Це картина художника, так. Ну ось далі ми будемо говорити про наступні марки, які стануть, дай Бог, такими ж популярними, знаєте, символами боротьби України, ну і підтримки у світі. Було голосування в Дії. Ось, наприклад, хто не долучився, то мав нагоду побачити, що дійсно в Дії хто зареєстрований і не тільки мав нагоду проголосувати за третю марку. Ось що це за новий проект? Якою буде третя марка? Взагалі, марки стають популярними. І на сьогоднішній день для того, щоб все-таки українці вибирали марку, яка їм подобається, ми робили, Укрпошта думала, що наступною третьою маркою, яка побачить світ, стане марка «Песик Патрон», який займається, допомагає на Чернігівщині розмінуванням, яких дуже полюбляють діти. Але коли запустили в соцмережах і в Дії голосування, запропонували на вибір 5 варіантів, перемогла марка «Добрий вечір, ми з України». Які були там ще варіанти, хто не знає, там були теж цікаві варіанти, пригадаємо. Ну, був пес-патрон, було «Ой, у лузі червона країна», «Червона калина», була «Слава Україні», правильно? Кого я пропустила? Ну, «Доброго вечора, ми з України». І з Путіним була. І з Путіним. Ось 5 варіантів. І уявіть собі, понад 600 тисяч людей взяли участь в голосуванні. Так. І перемогу з найбільшою позицією голосів. Більше 200 тисяч проголосували за марку «Добрий вечір, ми з України». Що тепер надалі? Ось Мінцифри долучилося, я так розумію, до цієї співпраці з Укрпоштою. Вони ж і опрацьовували цю інформацію в Дії. Як далі вибиратимуть того, хто буде зображений на «Доброго вечора, ми з України»? Ну, ми всі знаємо пана Кіма, але ж як тепер? Так само зараз пропонуються ескізи, і я думаю, що це буде так само голосування. І українці виберуть марку, яка їм до вподоби, яка має бути зображена, яка має третя вийти в світ. Як ви думаєте, чи буде такий же самий ажіотаж, знову ж така популярність, чи поки що дійсно на хвилі ось ця така тема усіх філателістів, вона і надалі буде такою дуже активною? Тому що в червні, я так розумію, ми вже третю марку побачимо, так? Червень, кінець червня, липень, так, я розраховую, що третя марка буде випущена. От від чого буде залежати популярність, як ви думаєте? Чи все одно буде популярність, незважаючи ні на що? Побачимо. Я думаю, що однозначно буде популярність, тому що Україна зараз бореться. З кожним днем ми робимо все можливе і неможливе, щоб приблизити з кожним днем перемогу. От, і як символ боротьби, ну, це ті символи, які сьогодні день ми зустрічаємо там всюди. От. І однозначно, що це буде популярно і популярно по всьому світу. Я так розумію, що окрім «Доброго вечора, ми з України» марки, буде так само продукція, яка сьогодні є, так? Тобто може бути якась і светер, може бути і листівка, може бути і штамп, і самий конверт, знову ж таки, з цією маркою. Не так, це є філателістична рада, яка визначає перелік. Це може бути і поштові конверти, і поштові картки, от. Все, що буде випущено в даному випуску. Ну, але мені здається, це два в одному. Уявляєте собі, «Доброго вечора, ми з України», це одразу і привітання на листівці, на конверті, ну, а з другого боку, побажання перемоги. Взагалі, усім, хто отримає таку листівку. Пес-патрон, наприклад, це те, за що сьогодні, як ви сказали, дуже люблять діти, і ми дуже вболіваємо за цю тваринку. Як ви думаєте, чи це буде наступним кроком? Тому що він зараз теж на піку популярності, пес-патрон. Ну, на сьогоднішній день він не включений в перелік, але я не виключаю, що так само буде розглядатись радою і буде включено в наступній черги випуску поштових марок. Але є ще одна перемога нашої, до речі, волинянки із Любомля, яка намалювала ще в попередньому, до війни, в 2021 році, літак «Мрія». Ви, мабуть, бачили це зображення, і це теж буде майбутньою маркою. Чи знаєте ви цю історію про цю волинянку і про марку, на якій зображений наш літак «Мрія», на якому, який пливе у небі цілісінький, ну і на ньому ось така дівчинка замріяна? Так. 11-річна Софія Кравчук з Любомеля стала переможницею в минулому році. До 30-річчя з Дня Незалежності України проходив конкурс, де було запропоновано більше 10 тисяч робіт. Ого. От, і Софійка стала переможницею. Вона... Серед усієї України вибрали саме волинянку. Так, все вірно. Угу.
І відповідно вона намалювала на той момент ще діючий літак, найбільший літак в світі, Ан-225 «Мрія». От, як політ дійсно до зірок, до мрій, здійснення всіх мрій дитячих. І це якби було символ такий якби незалежності України. Ну, на жаль, на сьогоднішній день літака немає, і коли звернулись редактори даного конкурсу в «Укрпошту», спочатку звернулись з пропозицією випустити поштовий конверт. Паралельно з тим було прийнято рішення, що ми будемо разом з конвертом випускати марку. От, так що в цьому році так само ця марка побачить світ. І, до речі, от хто ми міг передбачити, що незважаючи ось на втрату, тому що ось ми коли дивимося на цю марку «Мрія», ви обов'язково можете подивитися, яка вона яскрава, яка вона настільки дає надію, що ми мрію обов'язково відбудуємо. От погодьтеся, теж актуальний дуже момент боротьби і мрій, правильно ж? От саме ця марка дитяча стала. Тобто це такий, знаєте, символ, який був хоч і намальований раніше, але дуже він сьогодні такий дуже щемливий і дуже глибокий. Я впевнений, що вийде в світ і марка з нашим літаком, і Україна відбудує і побудує ще більший і кращий літак. От, і це дійсно буде нашою мрією, нашим символом перемоги. Ви знаєте, зараз трішки про інше. Насправді «Укрпошта» займається не тільки тим, що розповсюджує сьогодні всесвітньо відомі марки. Робота перебазувалася у всьому, і це стосується, зокрема, і цього товариства «Укрпошти». Як ви працюєте в період доїздів? Тому що ви маєте дуже багато таких пересувних відділень, проблеми з пальним, ваші автівки постійно на дорогах, у найвіддаленіші села, до речі, на Київщині навіть нещодавно розвозили і хліб, тому що люди цього потребували, і, в принципі, виконують таку дуже стратегічну і життєво важливу функцію пересувні відділення «Укрпошти». Що в нас на Волині? Взагалі і на Волині, і по всій Україні «Укрпошта» є головною поштою країни, і ми розуміємо важливу соціальну місію, яка особливо в воєнний час на нас покладена. Ми доставляємо пенсії, доставляємо соціальні допомоги, доставляємо продукти першої необхідності в населених пунктах, які зараз звільнені від окупації. Багато завозимо гуманітарної допомоги, підтримуємо населення. В минулому році був реалізований безпосередньо на Волині проект пересувних відділень. Ми закупили нові автомобілі Citroen і 96 автомобілів. Щоденно їздять в кожний куточок Волині, до кожної домівки і доставляють все необхідне, надають весь спектр послуг, як банківських, так і по виплаті. І з картками працюємо, от, тобто ліки доставляємо, газету можна передплатити, платіж заплатити, комунальні послуги. От. Тобто будь-яка потреба, яка є в населення в самих віддалених куточках Волині, от, всюди є «Укрпошта». А ось, до речі, проблеми ж от з пальним, я повернуся, і проблеми з дорогами. Зрозуміло, що сьогодні всі кошти на Збройні Сили України, хто там буде, в принципі, латати наші дороги? А на Полісся, вони, ми самі знаємо, яка там ситуація. От як ці проблеми долаєте? Тому що постійно ж треба їздити. Я так розумію, вони ж теж на дизелі, мабуть, чи на бензині ваші машини? Все вірно, ви навіть розбираєтеся в автомобілях. Автомобілі дійсно на дизелі. На сьогоднішній день є проблеми з пальними. Ми співпрацюємо зі всіми операторами заправних станцій. І на сьогоднішній день і ВОК, і ОКО, і Авіас, і Укрнафта є викуплені об'єми палива. І в залежності, як підвозять оператори, оскільки «Укрпошта» є підприємством, яке включено в перелік стратегічних підприємств, критичної інфраструктури, які зараз зобов'язані надавати всі послуги, підтримувати населення. Відповідно, нам ідуть на зустріч, заправляють автомобілі, всі маршрути, які у нас є, вони щоденно здійснюються, всі виїжджають, і ми доставляємо все необхідне для населення. Ось, до речі, ви сказали про гуманітарні вантажі. Якось Всесвітня організація поштарів усього світу сприяє безпосередньо і представникам на Волині, і всій Україні, аби доправляли ці гуманітарні вантажі. Як виглядає ця логістика і ця співпраця? «Укрпошта» є членом Всесвітнього поштового союзу, де входить 196 країн світу. І на сьогоднішній день дійсно підтримка йде від всіх пошт. В першу чергу, як тільки почалась воєнна агресія, ми припинили співпрацю з поштами Росії і Білорусії. А досі вона була? До 24 лютого вона була. Як тільки почалась війна,
співпраця зразу була повністю припинена. Тобто можна було щось надіслати, я так розумію, так? В їхнє поштове відділення. Ну, взагалі Укрпошта працює зі всіми країнами світу, і ми відправляли поштові відправлення по всьому світу. І на сьогоднішній день ми продовжуємо це робити. Окрім Росії. Крім Росії і Білорусі. І Білорусі, дві країни, з якою співпраця повністю припинена. А на сьогоднішній день далі ми підтримуємо, у нас, в тому числі на Волині, є дуже багато підприємців, які виробляють різні вироби хендмей і продають на іноземних майданчиках, таких як Amazon, eBay, Etsy. От. І тим самим підтримують експорт, іде, скажімо так, йдуть доходи, реалізовується продукція, яка виробляється на Волині. І вона розходиться по всьому світу. Це дуже багато. Це сприяння якраз є ось цієї логістики, напрацьованої між поштами світу. Між поштами світу, так. Нас в цій ситуації дуже підтримала пошта Польщі. Вона обробляє весь експорт-імпорт. І, відповідно, всі відправлення ми адресовуємо в Польщу, а з Польщі найбільше там йде в Сполучені Штати Америки, це вже літаками. От. Ну і по Європі роз'їжджаються вантажі. Ось, до речі, посилки. Ну, ми всі знаємо, яка б у нас проблема на портах, але от, щоб сьогодні доправити будь-який вантаж, конверт, лист або листівку з руським корабль, все, є можливість будь-де, в будь-яку країну світу, крім двох агресорок, відправити? Так. Є можливість зв'язатися, і воно обов'язково долетить. І таким жовтим літачком, який паркується, ми знаємо, в аеропортах, це такий літак, який здійснює якраз поштові перевезення, правильно? Є авіаперевезення, є наземним транспортом, от. Але так, ну, є питання по термінах, от ми на сьогоднішній день не можемо гарантувати. Але трошки збилися терміни. Да, трошки терміни міжнародних доставок трошки збільшились, от, тому що раніше ми працювали, як правило, авіа через Бориспіль, дуже багато літаків летіло. У зв'язку з воєнним станом у нас немає такої можливості, і відповідно, да, термін трошки продовжений, але стараємося, докладаємо всі зусилля, щоб всі відправлення доходили до адресатів у всьому світі. Ви знаєте, от ще насамперед хотіла обов'язково запитати, як ви думаєте, буде марка перемоги чи ні? Чи, можливо, говорять між собою філателісти щось, давайте будемо планувати марку наперед про перемогу, якою вона буде? Як ви дивитеся на це? Можливо, між собою ось рада цих, як ви сказали, всесвітніх поштарів, які збираються, вже вам закидають, готуйте марку на перемогу. Я впевнений, що в Україні буде перемога, і буде вона найближчим часом, і впевнений, що Укрпошта долучиться до цієї визначної події і обов'язково випустить марку. Ви знаєте, от ще таки, на сам кінець, я пана Івана розпитаю, от ми починали із марки, той, хто не встиг її придбати, і дуже хоче, щоб вона залишилася у вашій колекції вдома, і щоб, знаєте, ми мали такий приклад ось цього нелегкого періоду, але з такими моментами, які будуть нам завжди нагадувати, що ми вибороли нашу перемогу. Коли в Луцьку можна буде вкотре прийти, аби купити марку? Продаж марок здійснюється в три етапи. Перший етап у нас завершився. Півтори тисячі продали. Це 1500 клієнтів отримали. От, продали ми значно більше марок. Причому сьогодні так само по всій області продаж триває. Ще є залишки на відділеннях. От, відповідно, другу партію, яку ми плануємо отримати, яку забезпечить, це буде 27 травня і 3 червня, відповідно. Ось, бачите, якраз з літом будемо стартувати. Пане Іване, я бажаю, щоб була марка обов'язково з перемогою. Ми про цю марку в нашому ефірі розкажемо ексклюзивно, обіцяйте. Обов'язково. І про всі такі моменти, які будуть, не знаю, от навіть з приводу тої гуманітарної допомоги, раптом нам будуть допомагати зі всього світу, діліться цією інформацією. Нам дуже допомагає, нам пошта Грузії дуже багато допомагає, пошта Польщі допомагає. Ну, всі країни присилають гуманітарну допомогу, яку ми сортуємо, відправляємо на Схід, підтримуємо населення України. Ну, а ми в своїх ефірах будемо говорити про те, що ми насправді дуже вдячні всьому світу, який нас підтримує. І повірте, якщо до вас прийде марка, російський корабль, все, то знайте, що ми вже на день ближче до перемоги. В нашому ефірі наживо на 12-му каналі був Іван Люсак, він керівник Волинської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта». Говорили про марки і не тільки. Мужності, терпіння і перемоги найшвидшої бажаю. Дякую, бажаю всіх благ і міцного здоров'я всім. Ось так були в ефірі наживо на 12-му каналі. Перемога вже згодом. Будьте з нами, не перемикайте. Все буде Україна!